загроза дефолту трошечки, а може й навіть не трошечки, відійшла назад. Ну, соціалізм, але дозволили дрібне фермерство. В сухому робиш маленьку дірочку. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Коротше, як це прийнято казати, один ми друг. Мільйон вчителів польської мови позумуємо, отримуємо щасливу Україну майбутнього. Привіт, шановні. Здається, нам вдалося те, чого не вдавалося багато кому дуже довго. Ми перемогли Коломойського. І під «ми» я маю на увазі не нас трьох тут, а нас з вами. Нас усіх тих, хто виходив на наші мітинги, нас усіх тих, хто виходив під суди, нас усіх тих, хто говорив з депутатами. Здається, нам вдалося. І Верховна Рада зробила перший крок, щоб Приватбанк не повернули колишнім власникам. Депутати підтримали у першому читанні так званий антиколомойський закон. Це було б неможливо без нашої спільної боротьби, яка йде вже рік. Найбільший, найнебезпечніший з них – це його спроба повернути собі найбільший в Україні банк. Це Приватбанк. Коломойський предприняв серйозні шаги, щоб МВФ нам денег не дав. Минулого разу у партійному додатку ми, як і завжди, опитували активістів демократичної сокири та її прихильників, які теми сокира-шоу вони вважають найбільш цікавими або важливими. І з дуже великим відривом перемогла тема «Міжнародний валютний фонд готовий врятувати Україну». Коломойський проти. Ця тема набрала 72,21% від усіх голосів. Що це означає? Це означає, що ця тема надважлива. Ми врахували це, і вона була надважливою і для нас увесь минулий тиждень. Як і завжди, ми робили максимум з того, що можна робити, навіть в умовах карантину, коли не можна проводити вуличні акції, проти Коломойського та його посіпак, щоб вони не завадили прийняти цей надважливий закон. Весь рік ми робили акції протесту, інформаційні кампанії, роз'яснювальні, ми писали колонки у медіа, ми робили роз'яснювальні відеоролики, ми робили флешмоби, акції загальноукраїнські у соцмережах. Все це теж спрацювало, все це зробило так, що Коломойський зараз обговорюється не як рятівник нації, як було ще рік тому, не як головна людина, а як найбільша проблема. Чим він насправді є? Що ми ще робили минулого тижня, розкаже Юра. Як і минулого тижня, так і позаминулого тижня, наша активність, звичайно, була і вулична, і онлайнова. Якщо вулична активність була така от яскрава, красива, ми розклеювали всією Україною такі от плакатики проти Коломойського, інформуючи людей, привертаючи їхню увагу, то наша медійна активність була більше мобілізуючою. І ця мобілізація дуже стала в нагоді. Ми мобілізували, змогли разом з вами, знову ж таки, з нашими читачами, з нашими прихильниками, мобілізувати населення і напасти на тих депутатів, які хотіли своїм неприходом на засідання спочатку до комітету, а потім вже до зали парламенту, хотіли зірвати прийняття антиколомойського закону. Ми поширювали ці списки, ми закликали людей ходити до них, писати їм листи, писати їм в приватні повідомлення, писати їм коментарі. І врешті-решт це їх бісило, це бісило народних депутатів. Але врешті-решт це спрацювало, і під народним тиском вони зібралися. Був кворум, вони проголосували на комітеті, це було винесено до зали парламенту і проголосовано в першому читанні. Вже можна сказати, що половину справи зроблено. Дякуючи вам. Я мушу окремо зауважити, що, як ви бачите, у вирі політичної боротьби ми втратили Валентину Іванівну. Її не буде в цьому шоу, але це тимчасово. Ми на це сподіваємось. Ну, ми не будемо говорити, що є певні проблеми зі здоров'ям, тому що зараз говорити такі речі стає все більш і більш небезпечним. Ігор, у мене стільки мужиків було, но таких красивих, як ти, я ще не зустрічала. Отож, в чому сутність закону і чому він настільки важливий? Цей закон, або поки що законопроект, бо ще не було другого читання, не дає Коломойському шантажувати державу поверненням собі Приватбанку.
Навіщо це було Коломойському? Це було Коломойському для того, щоб держава в особі Національного банку та вже націоналізованого Приватбанку не судилася з ним в міжнародних судах і не підставляла його через звинувачення у відмиванні грошей під удар британського правосуддя, швейцарського правосуддя та Федерального бюро розслідувань США. Усі ці процеси дуже звузили його комфорт життя, дуже звузили його можливість, наприклад, жити у себе в Швейцарії, де він живе останні років з 20. І навіть в Ізраїлі йому вже не затишно, він має жити в Україні, і йому це некомфортно. Він хоче це змінити. Зараз йому буде набагато важче це змінити, і зараз у його житті, здається, є така собі чорна смуга. І у цю смугу ми також трішки вклалися. Цей законопроект – одна з найбільших вимог Міжнародного валютного фонду. Логіка проста. Ми хочемо дати вам, українцям, гроші, говорить Міжнародний валютний фонд. Але якщо ви їх всі розкрасте одразу, то ми не дамо вам грошей. От і все. Якщо Коломойський отримає одразу після того, як МВФ дасть 2 мільярди з бюджету, він теж отримує 2 мільярди з бюджету, то ні. МВФ не фінансує Коломойського. МВФ це вважало prior action. Пріоритетна дія України на шляху до подальшої співпраці з Міжнародним валютним фондом. А де МВФ, там і міжнародні інвестори. І тут інтерес МВФ повністю збігся з інтересом українців. Ми теж не хочемо віддавати гроші Коломойському. Ну, так як-то само по собі зарабатувалося і зарабатувалося. Можна говорити про голосування. Воно показало, що як такої монобільшості вже в парламенті немає. Тому що «Слуга народу», в якої фракції де-юре є 248 голосів, проголосували на 50 людей менше. По факту в «Слузі народу» зараз є лише 200 голосів, плюс-мінус, що менше, ніж 226 голосів, які потрібні для коаліції. Це означає, що Зеленському і дуже багатьом іншим людям доведеться думати, що взагалі робити далі. Тому що без Коломойського і його мільярдів, навряд чи Дубінському, Бужанському та іншим буде прикольно бути у «Слузі народу» і далі. Система перейшла в управління непонятних людей. Ну, як мінімум немає старого формату, тому що «Слуга народу» зараз розвалюється з усіх боків фактично. Ми можемо говорити про те, що остаточно пішли в конфлікт люди Коломойського. З іншого боку виступив народний депутат Гео Лерос, який, до речі, здається, і не Гео, і не Лерос. Здається, він Геворг Курехян. Курехян. Саме так. Народний депутат викладав весь минулий тиждень, викладав плівки. Відеозаписи з братом голови Офісу президента Андрія Єрмака, який в статусі нікого проводив співбесіди на різні державні посади. Дівчинка є красива. Дуже сильно хоче возглавити або ТРК «Україна», або внешній експоцентр. Саме тут, здається, Зеленський також зробив вибір. За повідомленнями ЗМІ було засідання малої фракції, так званої «Слуги народу», куди прийшов Зеленський, розповів, що народний депутат Гео Лерос, який виклав ці записи, він є провокатором, аферістом і так далі, тому подібне, а Єрмак його друг, і друга он не бросить в біді. Друг, которого не бросили в біді, власне, сам Єрмак вийшов і сказав, що це все правда, але ні. Тобто плівки він фальсифікованими не назвав, але сказав, що це провокація. Перше, що зробив, я звернувся до правоохоронних органів з заявою. Цікаво, що Дениса Єрмака програма «Схеми» нещодавно ловила, що він заходив у адміністрацію президента. До нього підходили і говорили, а ви хто і що тут робите? Він говорив, я вчений. Я займаюся науково-дослідницькою роботою. Ага. Часто виходите в офіс? Ні. Тобто дослідники Калу, вони просто знайшли собі реальну офіс. Нішу в офісі президента, вчені, приходили своїми цікавими дослідами, говорили сюди 5 мільйонів, сюди 20%. Позаду таргани і мандавошки. Насправді, звичайно, Коломойському вигідно зараз валити Єрмака і взагалі вигідна будь-яка дестабілізація, тому що те, що він пропонував послати нафіг МВФ, це і є найбільша дестабілізація, яку можна було б зробити. Йому хочеться, щоб нехай не буде України, нехай не буде нікого, і Зеленського теж не буде, якщо він мені не прослужує, аби лише був я і мої 2 мільярди. Мені це видається так. Тому, здається, він теж приклав лапу до цієї спецоперації. Окрім важливого голосування за антиколомойський закон, в той же день голосували іншу
вимогу МВФ здорового глузду і всі інтелектуально розвитої української нації, це законопроект про ринок землі. Сьогодні вночі Верховна Рада таки прийняла закон про землю, якого від нас вимагає МВФ перед отриманням чергового кредиту. Прошу підтримати та проголосувати. За 259 рішення прийнято. Перед тим, як відкрити цю тему, я хочу відразу сказати, що ми з самого початку були за ринок землі. Ми вимагали, ми проводили взагалі перший в історії України мітинг за ринок землі, за всю історію існування нашої чудової держави. Але те, що зараз називається законом про ринок землі, нас не влаштовує. Ми не задоволені, тому що від всіх вимог, що наших, що МВФ, що, я не знаю, там підручника з економіки, да, там залишилася лише фактично назва. І єдиним, ну, можливо, 100% користю від цього закону стало те, що тепер не можна приймати мораторій на ринок землі. Але цей закон треба допрацьовувати, ще раз допрацьовувати. Закон було прийнято у тому вигляді, який не дозволяє розвиватися великим аграрним підприємством. Плюс, замість того, щоб хоча б після мораторію, після якогось проміжного періоду відкрити ринок державних земель, він фактично заборонив продавати землю, що перебуває у державній власності. Це тут це такий собі напівсоціалізм. Ну, соціалізм, але дозволили дрібне фермерство. Який висновок можна зробити? Здається, що загроза дефолту трошечки, а може й навіть не трошечки, відійшла назад. Здається, що вона минула. Сам факт співпраці з МВФ гарантує, що якісь інвестиції в нашу економіку будуть. Проблема лише в тому, що одночасно з нами в прірву котиться весь інший світ. Вся планета, здається, зупиняє економіку або дуже-дуже-дуже її уповільнює. Тому весь світ чекає так чи інакше рецесія. І що буде робити наша влада на фоні цієї рецесії, поки що нам не зрозуміло. Тому що, здається, ця загроза для них не існує, а пропозиції Зеленського, вони абсурдні. Зараз в Україну повернулось дуже багато громадян з-за кордону. Тому пропоную уряду розробити окремий механізм, який створить в Україні додаткові мільйони робочих місць. Я нагадаю про мільйони робочих місць, що згідно з постановою уряду, яка сьогодні вийшла, більше ніж дві людини не можна виходити навіть на вулицю. Одночасно виходить Шмигаль, який в нас, прости господи, зараз прем'єр-міністр, говорить, ми плануємо створити багато робочих місць вже за кілька тижнів. Зокрема, нам будуть потрібні люди для ремонту доріг, вимощування тротуарів, прибирання територій, багато різних вакансій. Дивіться, от нас до країни повернувся мільйон людей, які добре знають польську мову. Мільйон вчителів польської мови по Зуму. Ми отримуємо щасливу Україну майбутнього. І після завершення коронавірусу до Польщі поїдуть вже десятки мільйонів українців, а може й сотні. Ну що, тепер, коли ми обговорили дрібниці та нісенітниці, час повертатися до чогось серйозного та реально важливого. Так, давайте дивитись. Відосики в інтернеті. Ви цигарки бачили через таку трубочку, так? Так, це така система, тут от йому така одна штука. Ага, сюди так вставляється. Ага. І через так віддихає, да? Так, клапан є. Ого. Таким чином куримо. Це неймовірно. Я взагалі вважаю, що це новація, яку треба втілити усюди. Але чому лише цигарки? Зрештою, так. Ми ж все ж таки праволіберальна партія. Дивіться, мокрий костюм хімзащити, сухий костюм хімзащити. В сухому робиш маленьку дірочку. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Щось пішло не так. А це, кстати, смішно. Це от прям смішно. В Україні треба по-другому. Треба маскуватися під пакет АТБ, знаєш, який отак от теж катиться по вулицям, знаєш, там. Ну, у нас же реально, от все, люди щезли з вулиць, природа вернулась на круги своя, як би, да, і от на деревнях розпустились пакети. Так, офіс президента повернувся Віктор Ющенко. Так.
Так, що це хруснуло? Це віра у світле майбутнє? Аура. Чи що? Що переїхали? Ні, ну насправді дивись, Закарпаття і Запоріжжя – це, в принципі, одне й те саме. Ти бачиш, технологія та сама. Ну, на Запоріжжі були гвинтокрил. Живіть, здраві, податі, молімтеся, услиши, помілуй. Господи, помілуй. Так, а тут лише підвода. От бачиш, наскільки Запоріжжя крокує вперед порівняно з іншим. Запоріжжя – це технологічна столиця Запорізької області. З іншого боку, це екологічніше. Дійсно, коли завершиться карантин, коли завершиться епідемія коронавірусу. 100 років тому вже була світова пандемія вірусу грипу і іспанки. Грип доволі подібний на коронавірус у багатьох своїх параметрах. Світ трохи змінився, але все ж таки не в усьому. І як було тоді? Тоді була перша хвиля пандемії навесні, друга ще більш жорстка і ще більш велика хвиля восени. Я не знаю, чи це буде і цього разу, і, до речі, зараз вчені дійсно навчилися швидко робити вакцини, в нас зовсім інша технологія і так далі, але з іншого боку, світ став таким зв'язним, яким він не був у 1920 році. І це мінус і плюс, і ми не знаємо, хто переможе, але, скоріше за все, навіть в Європі, і тим паче в Україні, не буде отримана перемога над коронавірусом улітку. Це буде не остаточна перемога, скоріше за все. І є сценарії катастрофічні, які говорять, що лише у 2021 році, десь навесні, а може влітку, буде остаточна перемога над коронавірусом, якщо, звичайно, не буде чорного лебідя там номер 2, нової мутації, припустимо. Скоріше за все, улітку буде спад, восени – нова хвиля. І восени ми маємо вже навчитись жити, працювати і заробляти під час коронавірусу, а не просто сидіти у карантині, що нам пропонують зараз. Тим цікавіше буде тим, хто виживе, читати новини з весни 2020 року. Наприклад, про те, як ми закривали кордони, впускали чи не впускали людей. Я нагадаю, що раніше всі люди, які приїжджали з-за кордону, їх так чи інакше в кращому випадку перевіряли на температуру, ну, перевіряли їм, власне, міряли температуру, тому що тестів як не було, так і немає. Але після тижнів того, як ми запускали людей сюди з Іспанії, з Китаю, ви пригадуєте, що тільки один літак з Китаю, самий перший, відправили до Нових Санжар, а всі інші просто залітали, як тут і були. І через тижні такої практики, в якийсь момент, коли літаки вже були в повітрі з українськими людьми, ввели нові правила і тепер всіх відправляють на ізоляцію. Але зробили це, як завжди. Люди, яких намагалися ще й без води, без одягу, без нічого, відразу там відвезти до готелю «Козацький», це, до речі, МВДшний готель, і поставили навколо готелю ще й МВДшну охорону з поліціянтів, більше 60 людей просто збіжало. Більше 60 людей, яких помістили на обсервацію в готель «Козацький» у центрі Києва, втекли. Ось це відео, зняте випадково на авторегістратор. Люди з чемоданами поспіхом покидають готель. Інших поселили до інших готелів і взяли з них гроші, щоб люди самоізолювалися власним коштом. Якщо зараз очільники МВС кажуть про те, що треба закрутити гайки, треба контролювати там потоки людей, то ми бачимо, як не якийсь там 100-тисячний натовп, а просто кілька десят осіб, що повернулися з якогось Балі чи з В'єтнаму, розкидує Нацгвардію в аеропорту та проходить. Розлючений натовп намагалися спинити медики в захисних костюмах і правоохоронці. Утім, марно. Також прибулі кричали, що вони здорові і їхній стан перевіряли перед вильотом, а про обсервацію мови не було. І тут виникає питання. Хлопці, ви тут намагаєтесь Північну Корею в нас влаштувати, а вас не вистачає на те, щоб в одній будівлі, в одній кімнаті затримати кількадесят відпочивальників з валізами. Ну, вибачте, хлопці, здається, у вас Північної Кореї не вийде. Здається, ви нам просто більше вихваляєтеся, ніж насправді можете. Тому я не дуже впевнений, що нам справді слід побоюватися якоїсь диктатури, бо на диктатуру теж потрібна клепка, організаційні можливості та люди. А цього, здається, ні в кого нема. Ну, але є і хороші новини про коронавірус.
Я не знаю, як я буду переглядати це відео через рік, якщо виживу. Але, тим не менш, захворів на коронавірус лікар, який нещодавно контактував із Путіним. Тоді президент Росії відвідував лікарню у Підмосков'ї, де надають допомогу інфікованим на COVID-19. Головний лікар Денис Проценко проводив для російського президента екскурсію закладом. Ми не знаємо, чи варто нам затамувати подих і чекати на смерть Володимира Путіна. Правильна відповідь, звичайно, варто. Але я впевнений, що тести йому, на відміну від всіх інших росіян, роблять кожні 15 хвилин. Температуру йому міряють кожні, мабуть, 3 хвилини. Якби і ходить Володимир Путін, ми всі бачили, в повному захисному костюмі. Тому і термометр завжди в дупці. Так, переходимо до коментарів. Отже, цього тижня в нас проблема. В нас реально немає хейтерських коментарів. Це ми погано працюємо. Насправді це тому, що не можна поставити відео на рекламу. Адам Томсон пише нам: чекає новий випуск більше, ніж батька, який пішов за хлібом 20 років тому. Сподіваємося, Адам, що ви старший за 20 років. Алекс Гайзенберг якось неопределенно каже: хто-то думався о рекламі на Порнхаб. Красавці, топіть за бидло. Повністю солідаризуючись з другою частиною, з приводу першої скажу, що це... Ні, не я. А, это... Він бреше. Ні, це не я, це наш сотник, наш активіст, він йому подобається це двіж робити, якби гроші він за це не бере, але йому весело. Коротше, як це прийнято казати, один ми друг. І останній, значить, коментар. Володимир Гнатенко пише нам так: «Когда ми Коломбєта видим в студії?» Я його бачив в цій студії буквально там хвилин 40 тому, якби, а ви його побачите, я сподіваюся, дуже скоро, тому що Антон, як інші вожді тепер же, буде нести цю почесну варту на цих удобних стільчиках. Але не муніципальну. Минулого разу ми питали у вас, які ще незвичні способи захисту від коронавірусу ви можете запропонувати. І переможцем стала людина, от мені дуже цікаво, де тут наголос, бо це дуже змінює ситуацію, чи то Франко, чи то Франко. Пропоную захист депутатам Рабіновичу, Мертвердачуку, Дубінському, ношений русський лапоть з тісьомочками. Лапоть з тісьомочками, і дух Отечества нам сладок і приятен. Нам подобається така версія, тому, шановний Франко, або ще більш шановний Франко, будь ласка, залишіть свої координати у нас в коментарях, і ми надішлемо вам сувенір. А, ми оголошуємо новий конкурс. Як ви гадаєте, якщо чи коли наш олігарх Ігор Коломойський потрапить в американську в'язницю, яке поганяло в нього може там бути? Свої відповіді, будь ласка, залишайте в коментарях. Найцікавіше з них отримує приз. Не забувайте голосувати у нашому додатку за те, які теми Сокира Шоу здалися вам найбільш цікавими або важливими. Це дійсно впливає на те, що ми робимо, і ми будемо надалі звітувати вам, що саме ми зробили на виконання ваших голосувань. Хто не знає, де знайти додаток, посилання у описі до цього відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте колокольчики, а не обличчя пальцем.